Лазівська громада отримала черговий гуманітарний вантаж. Він отриманий завдяки голові Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синігубову, обласному гуманітарному штабу, завдяки сприянню Лазівської районної військової адміністрації. І також значні зусилля до отримання цього вантажу приклав безпосередньо Сергій Володимирович Зеленський, щоб ми отримали таку необхідну нашим мешканцям, переселенцям, людям, які потребують в інших громадах, таку необхідну допомогу. До складу гуманітарного вантажу ввійшли продуктові набори, сухі сніданки та м'ясна продукція. Дана продукція буде розподілятися в першу чергу серед осіб, які є вимушеними переселенцями, серед багатодітних сімей, одиноких громадян похилого віку, також працівниками критичної інфраструктури, які залишились в місті, які забезпечують діяльність об'єктів на території нашого міста і наповнюють бюджет. Вношу щиру вдячність всім, хто долучився до прийому цього вантажу, підприємствам Лазівської громади, волонтерам, пересічним громадянам, які відгукнулись на заклик до розвантаження і доставки до місць зберігання. До видачі даної допомоги будуть залучені волонтерські центри, які вже відгукнулись на цей заклик, і спільними зусиллями я впевнений, що ми зможемо допомогти кожній потребуючій сім'ї, кожній потребуючій особі. В цей складний для всієї нашої держави час Лазівщина демонструє згуртованість, цілеспрямованість в тому, щоб допомогти одне одному і витримати це страшне випробування для всього українського народу. В єдності наша сила, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!